Вечір добрий. На календарі середа, 3 лютого. Екватор поточного робочого тижня протягом наступних 20 хвилин. Його інформаційний підсумок поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». В студії Павло Москальов. Я вас вітаю. Коротко про головне. Миколаївщина однією з перших в Україні приєдналась до системи електронних держзакупівель. Що змінить її використання? Дізнавайтесь далі у випуску. Як міськрада сприятиме малому та середньому бізнесу і що необхідно для партнерства Миколаївського клубу директорів з органами місцевого самоврядування? Дискусія членів клубу на черговому семінарі. Рік без Андрія Кузьменка, відомого українського музиканта, співака, автора віршів та дитячих казок. Як миколаївці згадували справжнього патріота України, бачила Катерина Лисюк. Ну тепер про це та інше більше. Гучна заява в Міністерстві економічного розвитку і торгівлі. Очільник відомства Айварас Абромавичус подав у відставку через блокування важливих реформ і тиск на команду. Подати рішення про відставку пан Абромавичус пояснює блокуванням будь-яких системних та важливих реформ. Тобто бажання деяких представників влади контролювати грошові потоки в Нафтогазі та оборонній промисловості. Одним з тих, хто заважає роботі міністерства, на думку Айвараса Абромавичуса, це депутат від БПП Ігор Кононенко. В течение года Игорь Кононенко активно лоббировал своих людей на должность генерального директора Укрхимтрансаммиака. Кононенко имел непосредственный интерес в этой компании, где вместо того, чтобы помочь свергнуть регионала Бондыка, завел своих людей, которые в итоге совместно управляют этим предприятием. Депутат Ігор Кононенко звинувачення міністра на свою адресу відкидає. За словами народного обранця, Абромавичус перекладає відповідальність за невдачі роботи відомства на інших. Я на цю тему з Абромавичем не спілкувався ні вербально, ні письмово, і ніякої людини до нього не присилали. Прем'єр-міністр України також прокоментував ситуацію, вказавши, що захищатиме кожного члена уряду, кожного міністра. Ми пройшли надто багато. І в цій ситуації відставка – це тікати з поля бою. А тут треба далі боротися. Публічну заяву Айвараса Абромавичуса про спроби лобіювання інтересів нардепа Ігоря Кононенка у міністерстві взяло під контроль Національне антикорупційне бюро, яке зареєструвало кримінальне провадження щодо пана Кононенка. Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина однією з перших в Україні приєдналася до системи електронних держзакупівель на майданчику «Прозоро». На необхідності активніше її використовувати в роботі і проводити відкриті конкурси наголосили під час виїзної колегії обласної державної адміністрації в Первомайську. Закон про публічні закупівлі ухвалили наприкінці минулого року. Ним передбачений повний перехід на систему електронних закупівель. У Миколаївській області в системі «Прозоро» зареєструвалися всі структурні підрозділи облдержадміністрації, райони, міста, крім Очакова та Первомайська. Важливо не просто зареєструватися, а важливо ще й приймати участь. Тобто заявлятися на проведення тендерів, і ви побачите результат. За минулий рік в області надано 1395 заявок, за якими проведено більше 600 тендерів. Лідером серед міст обласного значення є Южноукраїнськ. За кількістю тендерів і зекономлених коштів лідирують Департамент освіти, науки та молоді, відділ з питань спорту та фізичної культури, управління охорони здоров'я. Я вам хочу сказати, що скора допомога, здравоохранення провели буквально на минулій тижні. Также тендер через систему электронных закупок на сумму 200 тысяч гривен. Так вот, экономия составила 50 тысяч гривен. И дополнительно они приобретут еще более 10 комплектов шин. «Прозоро» – пілотний проєкт електронної системи публічних закупівель, що дозволяє онлайн продавати державі. Як стверджують розробники, метою є забезпечення прозорості процесу держзакупівель і підвищення довіри з боку бізнесу, боротьба з корупцією. Раніше підозрілі схеми з вибором переможця. З «Прозоро» усі документи відкриті. Після завершення тендеру можна подивитися, що пропонували конкуренти, і навіть скаргу подати онлайн. За результатами впровадження проєкту Миколаївщина посідає четверте місце, хоча лише одиниці намагаються працювати в цій системі. Та з початку цього року закон про публічні закупівлі став обов'язковим для всіх органів виконавчої влади. Осуществляють закупки товарів, робот, услуг, починаючи з 10 тисяч гривень, через систему електронних закупок «Прозоро». А також вжити всіх заходів касательно обеспечения перехода на систему электронных закупок подчиненных структур.
У Миколаївській області планують провести семінари та тренінги з впровадження системи електронних закупівель. Тетяна Гуменна, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Як міськрада сприятиме малому та середньому бізнесу? Що необхідно для партнерства Миколаївському клубу директорів з органами місцевого самоврядування, дискутували члени клубу на своєму черговому семінарі. Співпраця з можновладцями позитивно вплине на діяльність бізнесменів, вважають учасники Миколаївського клубу директорів. Залучення грантових коштів та належне фінансування надасть змогу розвивати різні проекти підприємців, що підвищить довіру миколаївців до середнього класу. До сих пор существует мнение о том, что вот если что-то хочешь сделать, надо пойти и договориться о чем-то с кем-то. Мы хотим ломать эти стереотипы, шаблоны и показывать абсолютно публично то, что с властью работать можно и нужно, что власть меняется, и меняется она благодаря нашей активности. Між органами місцевого самоврядування та представниками малого та середнього бізнесу має бути взаємовигідне співробітництво, вважає керівник Миколаївського обласного фонду підтримки підприємництва Володимир Євсєєв. Аби більшість підприємців не гайнула працювати за кордон, діалог між клубом директорів та муніципалітетом життєво необхідний, стверджує він, продовжуючи, що зараз важко спрогнозувати, через який час місток з владою розпочне діяти ефективно. Для того, щоб розуміти, к чему должно все это привести, необходимо просто ехать в цивилизованные страны, в Европу, Америку, в азиатские страны и смотреть, как там построены отношения бизнеса с государством. 3 грудня представники бізнесу зустрінуться з чиновниками та з міським головою Олександром Сінкевичем та розповідатимуть про завдання, що встановили перед клубом на 2016 рік. Для того, щоб працювати в клубі, нормально, він ще розшириться, а для того, щоб подати меру, за результатами обговорення представники клубу підписали протокол намірів. Цей документ допоможе вносити пропозиції щодо конкретних проєктів до органів місцевого самоврядування. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Поліпшити зовнішній вигляд хоча б центральних проспектів Миколаєва має демонтаж незаконних білбордів. Однак, як змусити їх власників таки це зробити? Варіанти шукали учасники засідання громадсько-політичної ради при Миколаївському міськвиконкомі. Активісти вже тривалий час моніторять вулиці міста на предмет незаконно встановлених рекламних щитів. Результати оприлюднили перед запрошеними. В Миколаєві до сих пор стоять борди, рішення о демонтаже, яких винесені ісполкомами при різних руководителях, ще в 2012, в 2013, в 2014, ну і, відповідно, в 2015 році. Вот. Мы давали запрос в управление архитектуры на сегодняшний день, ну, на декабрь 2015 года, 75 конструкций вынесены на демонтаж, но до сих пор не демонтированы. Найбільше таких конструкцій в Ленінському районі. Найкраща ситуація в Заводському. Як не дивно, на засідання громадсько-політичної ради під головуванням міського голови прийшли лише його представники. Демонтаж однієї конструкції обійдеться міському бюджету в 3 тисячі гривень. Хоча виконувати рішення суду зобов'язані самі порушники, але вони з різних причин не поспішають. Треба працювати в юридичному плані, розібратися, як мотивувати максимально владельця конструкції і її самостійно убирати. И как можно быстрее, чтобы не доходило это до... Значит, как устанавливать, техника находится, люди находятся, деньги находятся. Как убирать, сразу мы становимся без дела и без денег. Інша причина – більша частина таких конструкцій належить так званим поважним у місті людям. На цьому особливо зазначили активісти. Мер висловився однозначно. Все это было публично и понятно, и если будет какая-то конструкция тормозить, горожане должны знать, чья это конструкция, кто там Porsche подгоняет под нее. Не зайвим буде нагадати і про правила встановлення рекламних конструкцій. Так, на проспектах білборди повинні розташовуватися лише на перехрестях. І обов'язково це призматрони. Однак рекламні агенції зазвичай економлять, ставлячи звичайні металеві щити. Причому ще й там, де їх не повинно бути. До 5 лютого за розпорядженням міського голови у спілки рекламістів є час, аби підготувати міській владі пропозиції, щоб грати на ринку вуличної реклами за однаковими правилами. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Восьма окрема механізована бригада повернулась до зони проведення антитерористичної операції. Після бойового злагодження на полігоні Широкий Лан хлопців відправили охороняти кордон на Луганщині. Як військові обжились на новому місці, бачила наша знімальна група.
Кропоцьку до кордону з Росією залишилось лише 20 кілометрів уперед. На Луганщину – 50, але вже назад. Знімальна група разом з волонтерами з Миколаєва перше побувала на даній ділянці. Сюди ми добралися майже 2 доби. Дорога видалась досить важкою, адже місцевість ніхто з нас не знав. 28-ма окрема механізована бригада від початку бойових дій знаходилась на першій лінії оборони у Донецьку. Зараз хлопці передислокувались на Луганщину, але вже на другу лінію. Разом з нами до своїх побратимів поїхав і демобілізований восени Олексій Найденко. Ми, хлопці, знали, що я їду. Вони 2 суток чекали. Наконец-то на 2 сутки ми приїхали до них. Вот, и, ну, конечно, очень рады были. Все обнимали, целовали. Вообще, все было супер. Вернуться хочется, но, скажем так, надо как-то настраивать свою жизнь, продолжать мирно жить, попытаться без войны жить. Вот, вернуться очень хочется. Не знаю даже, что сказать. Ситуація у військових з харчовими продуктами, речами трохи покращилась, але все одно не вистачає ліків, подушок, матраців. Для ремонтного батальйону потрібні запчастини. До військових на Луганщину ніхто не приїжджає, занадто далеко та небезпечно. Миколаївці були першими. Ви перші тут. Тобто, в принципі, більше волонтерів до нас не приїжджали. За час тут, як ми знаходимося, ніхто більше до нас не приїжджав. Ну, з забезпеченням, з продуктами проблем нету, з вищевим нету. В принципе, с горючим, ну, то есть, сейчас более или менее нормально совсем. А с чем есть проблемы? Ну, медикаменты, если дорогостоящие, то, в принципе, это проблема, конечно. Нашій знімальній групі пощастило познайомитись з цікавою людиною – військовим психологом, футболістом, музикантом та композитором Андрієм Шептицьким. Андрій шанує творчість Олексія Горбунова. І волею долі одеські волонтери передали військовому у подарунок від кумира гітару. Коли вони почули, що Олексій Горбунов – мій улюблений актор, на слідуючий приїзд привезли мені цю гітару, подарунок від Олексія Горбунова. Мені було дуже приємно, що цей актор дізнався, що я таки існую, і що його гітара потрапила до мене. Андрій пише багато пісень про футбол та армійське життя. Нам заграв композицію «Багряні заграви», яка створювалась майже 9 ночей. Ми йшли за батьківський звичай, за шляхетність Майдану. Ми йшли за майбутнє дітей, за квітучий розмай. За пам'ять безсмертну Жизнєвського і Нігояна. Від гада двоцьобого йшли заступити свій край. Багато військових перевезли з Донеччини на Луганщину домашніх улюбленців. Зовсім маленькі чотирилапі важко переносили дорогу за пазухою, але чоловіки їх виходили і тепер пухнасті розважають у тяжкі хвилини хлопців. То мій хлопець, він з нами старим чутам. Він був кулачок, він тільки родився, маленький, ну, як тіло, от тіло. Найближчим часом волонтери будуть їхати до Донеччини, тому вкрай необхідна підтримка. Якщо ви маєте можливість долучитись до збору гуманітарної та грошової допомоги, волонтери та військові будуть вдячні. Більше цікавої інформації про життя 28-ї окремої механізованої бригади можна буде побачити вже цієї неділі у аналітичному щотижневику «Крапки над І». Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Боротьба із корупцією і конвертаційними центрами, контрабандою, рейдерськими захопленнями і незаконним видобутком надр, а також перевірка тендерних комітетів, державних та комунальних підприємств, недовіра судам, детінізація і дерегуляція економіки. Це ті питання, які сьогодні досить в жорсткій формі перед представниками правоохоронних органів та фіскальної служби порушив голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков. Прошу, пряма мова. Задача поставлена президентом України. Мы должны выводить бизнес из тени. И это задача, опять-таки, нас с вами. Ставлю на свой личный контроль. Информацию буду запрашивать буквально каждый месяц. Я думаю, что мы будем встречаться и эту информацию озвучивать. Рабочие места, налоги, о которых я уже заявил, детализация экономики в 2016 году – это приоритет работы ДФС и всех правоохранителей. Потому что без экономического развития
ми не зможемо підняти нашу країну. На Миколаївщині стартувала атестація працівників поліції. Понад 2500 правоохоронців вже найближчим часом пройдуть перевірку. Вона складатиметься із двох етапів. Спочатку тестування на загальні знання, юридичну підготовку та психологічний тест МЕДОТ, потім співбесіда. За результатами перевірки спеціальні комісії оцінюватимуть професійні та особистісні якості силовиків. До складу увійшли громадські активісти, представники засобів масової інформації, правозахисники. Абсолютно всі. Весь личный состав гарнизона Николаевской полиции будет проходить это аттестование. Проводится с целью того, чтобы выявить качество сотрудников, которые в дальнейшем могут им помочь проходить службу в рядах новой национальной полиции, выявить людей достойных, которые смогут продолжить дальнейшую службу. Паспорти України нового зразку почали видавати на Миколаївщині. Першими власниками ID-карток стали 16-річні жителі міста та області. 16-річний Іван Купиченко перед такою важливою подією хвилюється. Хлопець отримує перший офіційний документ у житті – паспорт громадянина України. Прийшов тут дуже радісно, дружелюбно мене зустріли. Ну, дуже приємно, це волнительно як-то. Такий перший документ, да ще й перший в Заводському районі. Волнуюсь немножко. Міграційна служба звітує, такі нововведення запроваджені лише у 9 підрозділах області. У Миколаєві це Корабельний, Центральний та Заводський райони. Тут є необхідне обладнання для прийому документів та внесення відомостей до єдиного демографічного реєстру. Там, де найбільше проживає населення, процес іде, і звичайно, що є ще невирішені питання. Система, вона удосконалюється, відпрацьовується. Ну, на сьогоднішній день таких великих проблем ми не маємо. Сучасні паспорти, пластикові ID-картки – це посвідчення з чіпом, де інформація про людину зберігається в електронному вигляді. Термін виготовлення – місяць, процедура безкоштовна. Щитуються її персональні дані з цієї карточки, вводиться ПІН-код, ПАК-код. Це коди, які власник паспорта сам вводить в базу даних. І ми зчитуємо ці дані, і видається вже карточка на руки. Прізвище, ім'я, дата та місце народження, прописка, сімейний стан. В новому паспорті дані ті ж, що й в старому. Але у картки є термін придатності – 10 років і, звичайно ж, чіп. І головне, стверджують в міграційній службі, їх неможливо підробити. Мы идем в Европу, и теперь это будет давать очень много возможностей, чтобы ездить за границу, и теперь на нас будут смотреть действительно как на людей нового века, а не просто, что ты приезжаешь и показываешь свой бумажный паспорт. Заявки на отримання паспорту нового зразка вже подали 250 юних миколаївців. Наталя Приходько, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. До роковин загибелі Андрія Кузьменка громадські організації міста влаштували вечір пам'яті відомого українського музиканта, співака, автора віршів та дитячих казок. Як це відбувалось, розкаже Катерина Лисюк. Вшанувати пам'ять Андрія Кузьменка, кумира мільйонів українців, прийшло кількасот фанатів різного віку. Його творчі проекти продовжують надихати. Він зробив український рок самобутнім і цікавим. Тобто не копірка з західних або восточних мотивів якихось, тобто російських, а конкретно свій настоящий український рок. З імпровізованої сцени у торгівельному центрі талановита молодь виконувала пісні групи «Скрябін» в оригінальному та власному аранжуванні. Декламували вірші та співали пісні, присвячені Андрію Кузьменку. Я лично був з ним знаком, тобто приймав участь в проєкті трибют групи «Скрябін» на 20-ліття. Кузьма є для мене, як би, так сказати, учителем. Благодаря йому я почав займатися музикою. Продовженням вечора пам'яті легендарного виконавця стало запалення свічок на Соборній площі. Більше сотні відданих фанатів шанували пам'ять Кузьми хвилиною мовчання. Кузьма був дуже великим чоловіком, він був патріотом. Мені подобаються всі його пісні, ми навіть з мамою поємо його пісні. Це велика втрата для України.
Для нас був как бы пророком. Шанувальники розклали фотографії артиста, розставили запалені свічки та квіти. Фанатам і досі важко повірити, що їхнього улюбленця більше немає. Однак його музика живе в піснях та в серцях. У мене два слова – герої не вмирають. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ось і все. Такими були події екватора поточного робочого тижня поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до завтра і бажаю, аби день наступний приніс лише гарні новини і гарні знайомства. До зустрічі!